тарифи говорили сьогодні і народні депутати. Лідери фракцій зібралися у спікера, аби дати оцінку урядовому рішенню. Чи не призведе обіцяне зниження розцінок до їхнього зростання і чи не зіпсує введення ручного управління ринку співпрацю з МВФ? Політичну оцінку тарифного рішення чула Ксенія Барвіненко. На тарифний бій нардепи вийшли, озброївшись законами та урядовими постановами. Адже знижуватимуть ціну на газ вручну, запровадять державне регулювання. Поки заходи тимчасові, нижчі тарифи діятимуть до березня. 6,99, да, вони будуть встановлювати. Ну, зрозуміло, що кінець опалювального сезону – це, мабуть, кінець березня. Тобто це точно лютий березень. А там просто, починаючи з квітня, от навіть пан Коболєв каже, що можливо в квітні вона і природнім шляхом ринковим буде нижче, ніж 6,99. Тобто далі треба дивитися, ну, на ринок. А от деякі фракції в такі обіцянки не вірять. Кажуть, ціна навпаки зросте. Я пропоную всім українцям порівняти минулорічні платіжки за січень або за лютий з цією ціною. І ви здивуєтесь, ніякого зниження не відбудеться. У вас буде підвищення в півтора рази. Тому тут ми просто, ну, я бачу очевидну маніпуляцію. Що по відношенню до чого знижується. Але чи не призведе вирішення проблем енергетичних до нових, уже економічних? Адже вільний ринок газу без втручання держави – вимога МВФ. А державне регулювання тарифів порушує ці домовленості. Це питання завжди було в програмі і, наскільки мені відомо, воно є критичне для МВФ. Чи задовольнить їх тимчасовий такий механізм, який впроваджується нам не більше, ніж 120 днів, і чи готові вони поступитися цим питанням в перемовинах з Україною, залежить від того, наскільки буде прозорий цей механізм, тому що постанови ніхто ще не бачив, я впевнений, навіть урядовці її не бачили. Друге, наскільки будуть успішно проведені перемови. В опозиції ж свій підхід до зниження ціни на газ. Я стою на тому вже давно і з предыдущого правительства, що треба, щоб газовий добич український був возвращен, як це було раніше, населенню, продавався йому по розумним цінам. Сьогодні це 3000 гривень собівартість, навіть якщо буде якась прибыль, це не 8, не 7, не 9 тисяч гривень. Второе, ми зареєстрували законопроект зняти НДС з газу, який продається населенню, це одразу на 20% удешевить його стоїмость. І вважаю, що це буде швидкий і ефективний спосіб для того, щоб прекратити здіватися над людьми і дати їм можливість отримати газ по зниженим цінам. Тепер справа за Кабміном. Там мають затвердити відповідну постанову. Заразом хочуть знизити і тариф на транспортування газу. Платіжки з новими цінами можемо побачити вже наступного місяця. Ксенія Барвіненко, Юрій Романюк. Подробиці телеканал «Інтер».